І ще одна обнадійлива новина з медичної галузі. Лікування онкологічних захворювань може бути швидким, недорогим та ефективним. Принаймні, такого сподіваються українські вчені, автори сенсаційної розробки. Дослідники Інституту експериментальної патології, онкології та радіобіології створили протипухлинну вакцину, яка допомагає значно подовжити життя пацієнтів і навіть зупинити хворобу на ранніх стадіях. Чи дійсно ліки від раку знайдено і чи зможуть, бодай, українські пацієнти скористатися з досягнення співвітчизників? Ольга Клюєва розкаже докладніше. Це нелічене животне. Ефективність вакцини проти раку дуже показова на піддослідних тваринах. Після введення препарату біоінженерії щурам злоякісна пухлина починає швидко зменшуватись, а за місяць зовсім зникає. Там здоровая, на місці опухолі от остався маленький шрамик, який там буквально через недільку-дві заросте. Дія вакцини, створеної за допомогою біоінженерних технологій, полягає у мобілізації імунної системи на боротьбу з пухлиною. Вже зараз препарат рятує життя сотням пацієнтів. За час роботи над вакциною інститут накопичив дуже обнадійливу статистику. На сьогоднішній день у нас підбиті дані по 10-літній виживаємості пацієнтів, де показано, що применення вакцини увеличує продовжительність життя на 40-50% в зависимості від гістологічного типу опухолі, по порівнянню з тими пацієнтами, які отримали класичну терапію. Попри вражаючі результати, вакцину від раку досі не включена у протоколи лікування. Міністерство охорони здоров'я не ліцензує препарат. Поки українські вчені чекають на легалізацію вакцини, їхні американські колеги звітують про розробку аналогічного препарату і називають його проривом в онкології. Цей прорив, я хочу сказати, що ми зробили ще 20 років тому назад. І в нас сьогодні є результати ефективності застосування протипухлинних вакцин в клінічній практиці. І достатньо високі результати. На жаль, наші результати і наші успіхи не всі хочуть чути і бачити для того, щоб його впровадити якомога скоріше в клінічну практику. Наразі українську вакцину застосовують лише для пацієнтів, які погодились на експериментальне лікування. Серед них Валерій Ніколаєнко, який після 3 операцій із видалення пухлин і метастазів, які проте не зупинили хворобу, сподівається лише на нові технології. После того, как я прошел первый курс вакцинотерапии, я стал себя чувствовать значительно лучше. У меня уменьшилась утомляемость, появилась определенная бодрость. И самое главное, у меня появилась надежда на скорейшее выздоровление. За розробку вакцини проти раку минулого року інститут отримав державну премію. Парадоксально, але при цьому ліцензії на застосування препарату в лікарській практиці досі немає. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер».